Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі вирушив в Україну, щоб зустрітися з президентом Зеленським та представити програму допомоги після руйнування дамби Каховської ГЕС росіянами. Про таке він написав у своєму твіттері. Він додав, що оцінить ситуацію на Запорізькій атомній електростанції та проведе ротацію місії МАГАТЕ з посиленою командою. Раніше в червні в МАГАТЕ заявили, що на Запорізькій атомній електростанції немає безпосереднього ризику для ядерної безпеки після руйнування Каховської ГЕС. Ольга Кошарна, незалежна експертка з питань ядерної енергетики та безпеки, зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ. Пані Ольго, вітаємо вас. Вітаю вас. Пані Ольго, от чого очікувати від візиту Гроссі цього разу? По-перше, російські ЗМІ зараз повідомили, що візит Гроссі на ЗАЕС переноситься на добу чомусь. І звинувачують українську сторону. Що очікувати? Їде місія, яка складається з 13 осіб. Крім самого Гроссі, є два його заступника. Один, який відповідає за облік та контроль ядерних матеріалів, та француженка, яка відповідає за безпеку технологічну та захищеність ядерних установок. Є інспектори з обліку та контролю за ядерними матеріалами, є прес-секретар Гроссі, є голова його патронатної служби і решта – це фахівці з питань ядерної безпеки. Перебування Гроссі в такому складі, велика місія, було на початку вересня 22-го року. Ті ж заступники його з ним були. Але він буде протягом доби, не доби, дня. Зазвичай це вранці він приїжджає і потім після обіду повертається на підконтрольну Україні територію. Дещо дивне відбувається насправді. От вчора він журналістам казав таке. Дуже стурбований тим, що атомна станція може потрапити під контрнаступ України з метою відвоювання окупованої Росією території. І додав, що немає жодних ознак того, що російські війська перемістили важку військову техніку на майданчик. Але його візит має на меті з'ясувати це. На даний момент у нас немає жодних ознак, але цього не можна виключити. Це дивно, тому що 30 травня на засіданні Ради безпеки ООН представниця Великобританії, у яких є інформація від МІ-6, і ми бачили ці космічні фото з космосу, що важка техніка є. Мої джерела це підтверджують. Боєкомплекти і вантажівки затинтовані є в машинних залах першого, другого та четвертого енергоблоку. На дахах машинних залів є вогневі позиції, обладнані мішками з піском та зенитками. Тому це дивна позиція. Оскільки за моїми джерелами експерти місії МАГАТЕ не можуть вільно спілкуватися з українським персоналом, навіть з тим, хто володіє англійською мовою. Вони рухаються по майданчику у супроводі перекладача співробітника ФСБ. Вони не мають доступу до всіх приміщень на заїзд. І з 1 березня 2023 року вони вимагають допустити їх до відкритого розподільчого пристрою Запорізької теплової електростанції. До цього часу вони такий дозвіл не отримали. Тому, на мій погляд, місія закінчена, забудьте. Тобто в умовах контрнаступу перебування місії МАГАТЕ не має жодного сенсу
тим більше, що вони не можуть вплинути ні на прийняття технічних рішень, зокрема щодо переведення енергоблоку 5 із гарячого зупина холодний зупин, бо це небезпечний стан зараз в умовах дефіциту, можливого дефіциту води для охолодження. Бо енергоблок в гарячому стані потребує більшого обсягу води для охолодження, ніж ті, які знаходяться в холодному стані. Тому, на мій погляд, є ризик, що російські окупанти взяти в заручники при виході, наприклад, заїзд членів місії МАГАТЕ, які перебувають постійно на майданчику зараз. Тому жодного сенсу я не бачу. Я розглядаю це як особистий піар, оскільки вересні 23-го року на генеральній конференції МАГАТЕ буде вибори на другий термін його або не буде. Він на другий термін. Тому він робить вигляд, що він щось робить для безпеки ЗАЕС. Насправді, 7 місяців він намагався створити зону безпеки навколо ЗАЕС. Це безрезультатно. Зараз він висунув 5 принципів, які до ядерної та радіаційної безпеки непрямі відношення мають. Це більше повноваження ОБСЄ. І зрозуміло, що ні українська сторона, ні Росія. Росія казала, що ні військових, ні техніки немає. Ми дотримуємося наших міжнародних зобов'язань та норм російського законодавства сфери використання ядерної ракети. Тому ми все виконуємо. А Україна казала 30 травня Кислиця, що беремо до уваги, але треба деокупація, демілітаризація, і це треба внести в резолюцію Ради керуючих МАГАТЕ, засідання якої відбувалося на минулому тижні. Резолюції немає. Тому я не бачу сенсу зараз. Світ через МАГАТЕ з'ясував реальну ситуацію, що там відбувається, особливо щодо тиску психологічного, фізичного на персонал, як їх примушують підписувати контракти, як їх катують в СБ в катівнях своїх і таке інше. Все. Вони зробили 2 доповіді на засіданнях Ради безпеки, присвячених ЗАЕС. Вони зробили доповідь за підсумками 22-го року та року окупації на ЗАЕС. Гарні доповіді. Все. Ми все закінчимо, на мій погляд. Ну, пані Ольго, дивіться, якщо от ви звернули увагу те, що Гроссі заявив, що він стурбований тим, що ЗАЕС може потрапити під контрнаступ України. Ну, це доволі так впадає взагалі в загальну ось цю миротворчу стурбованість різних голубів миру, які от літають над нашим контрнаступом, різні китайці, бразильці, індонезійці, ватиканці, які кажуть, зупиніть це просто зараз. Чи це є підігруванням певним Росії фактично в цій війні? Так, на мій погляд, так. Він підігрує Росії. І, зокрема, держатом регулювання 8 червня прийняло рішення про переведення енергоблоку 5 в холодний зупин. Це друге рішення. А рішення, оскільки навіть в указі Путіна від 5 жовтня 2022 року визнається, що українські ліцензії на експлуатацію ЗАЕС та персональні ліцензії українського персоналу діють до 1 січня 2028 року, тобто сьогодні, 14 червня, так, 6 діб не виконується розпорядження. Наступний крок має бути зупинення ліцензії відповідно до закону про дозвільну діяльність в сфері використання ядерної енергії. І чому тимчасово виконуючий обов'язки держатом регулювання Куряков цього не робить, я не знаю. Бо якщо він призупинить ліцензію для енергоблоку 5 через невиконання законних вимог національного регулятора ядерної безпеки, то тоді переходить це все на Росію. І зараз на зустрічі в Міністерстві енергетики був
Коріков, голова Держатомрегулювання, тимчасово виконуючий обов'язки голови, був Котін. Але що заявив представник, керівник регулюючого органу Гроссі? Чи наполягав він на тому, що Гроссі посприяв переведенню енергоблоку 5 холодної зупинчені? Невідомо. Невідомо. Тобто бездіяльність має ознаки злочинної, на мій погляд, Держатомрегулювання. Бо про переведення енергоблоків з АЕС в холодний зупин ми, експерти, казали, що треба було це робити з початку окупації ЗАЕС, з березня 22-го року. А це українська сторона має перевести в холодний зупин те, що відбувається на окупованій території? Ну, до 1 жовтня вони мали вплив на персонал ЗАЕС. І тому мали. Але після указу Путіна вже не мають, вони не контролюють ситуацію. І тому, коли я вчора читаю прес-реліз «Енергоатом», обсяг води в ставку охолоджувати достатній для роботи всіх систем, т.т. ситуація контролюєма. Ким контролюємо ситуацію? «Енергоатом»? Тобою не контролюємо. Більш того, Коріков скасував ліцензію персональну на здійснення організаційно-розпорядчих функцій Юрія Чернічука, який зараз перший заступник, ну, він підписав контракт з Росією. Якщо б він мав, Чернічук, ліцензію, він би виконував якісь розпорядження, бо він розуміє, що ЗАЕС во всьому світі визнається як українська, і він, маючи ліцензію персональну, має виконувати законодавство України. А скасували ліцензію. Який сенс був? На підставі чого? Бо коли примушували підписувати контракти, Чернічук, він на засіданні колективу сказав, що він підпише контракт із професійного, як це українське, довга і на виконання законодавства України, де відповідальність за безпеку АЕС несе оператор. І він казав також, що коли деокупують АЕС, я буду відповідати за українськими законами за це. Все. Ну, тому українська сторона не контролює зараз ні «Енергоатом», ні Держатомрегулювання, бо державних інспекторів ядерної радіаційної безпеки там відсутні на майданчику з початку окупації. І «Енергоатом» контролював, проводив селекторні наради ЗАЕС до жовтня. А після того, як Чернічука, значить, лишили ліцензії, все, контролю немає зараз. Пані Ольго, хто зараз відповідальний за те, що відбувається на ЗАЕС? На жаль, Україна. Як це? Це ж окупована територія. Так, але на ядерні установки не розповсюджується оці конвенція Женевська, там, і якась інша конвенція, що відповідає життєдіяльність населення. Пані Ольго, ну дуже дивно. Взагалі, за міжнародним правом, те, що відбувається на окупованій території, за це несе відповідальність окупант. Крім ядерних установок. Цього немає в законодавстві, розумієте? В міжнародному праві немає такого. Тому це унікальний випадок з окупації ядерної установок ядерних. Унікальний випадок, да, в ефірі. Пані Ольго, дякуємо вам, що долучилися. Ольга Кошарна, незалежна експертка з питань ядерної енергетики та безпеки, була на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.